Вітаю. Не знаю, як ви, а я люблю охайні акваріуми. Проте як же інколи потрібна допомога для підтримки порядку в ньому? Робота чи навчання інколи залишають мало вільного часу. Іноді в мене його просто немає. Я лише встигаю закинути туди корм, щоб там нічого не здохло. Але у мене з'явились помічники, і для більшості акваріумістів вони теж підійдуть. Та й коштувати вони вам будуть небагато. Часто взагалі нічого. Відразу попереджу, акваріуми як у легендарного Такеши Амано, спустивши рукава та за 3 копійки зробити не вийде. Але то вже інша історія. Отже, хто нам потрібен? Креветки, неокардини, непримхливі малюки, які допоможуть прибрати залишки кормів, та особливо потрібно, якщо в акваріумі є мохи та куляста кладофора. Меланії. Равлики, які допоможуть вберегти ґрунт від закисання. Як саме? Вони поїдають різні рештки, перекопуючи ґрунт і фактично живучи там. Меланії позитивно впливають на ріст рослин з розвинутою кореневою системою, розпушуючи ґрунт, полегшуючи насиченій поживними речовинами воді краще циркулювати в ґрунті. Теодоксуси. Ці равлики поїдають нарости водорослей, через що стали популярними в акваріумістів. Тож нам чистити скло від зелених наростів доведеться значно рідше, а то й взагалі забудете, що це таке. Хоч і не всі водорості по силам теодоксусам, але вони того варті. Цитріво фактично дасть цілодобове сервісне обслуговування та компенсує деякі ваші помилки. І перевірте сумісність з іншими мешканцями акваріуму. Всі троє вже прижилися у мене в акваріумі. Теодоксуси придбав зовсім недавно, проте ці равлики швидко адаптувались. До своїх тетрадонів в інший акваріум равлики я не заселяв, бо санітару просто жируть. Але всі герої сьогоднішньої історії миролюбні, охочі до чистоти, що нам на руку. Дякую за увагу і до зустрічі.